Вітаю! У студії Христина Дичаковська. Вибрані поезії української поетеси, громадської діячки, дисидентки Ірини Сеник увійшли до збірки «Одержима свободою. Шлях героїні світу Ірини Сеник», яку презентували вчора в Івано-Франківську. Докладніше про книгу в сюжеті Діани Коржук. Поезії та історії життя української поетеси Ірини Сеник для книги «Одержима свободою. Шлях героїні світу Ірини Сеник» впродовж 7 років збирала журналістка Галина Литвин. Книга про поетесу, вишивальницю довгорічного політв'язня Ірину Сеник. Вона прожила 83 роки, з яких 34 була в неволі. І в Америці визнана героїнею світу, одна зі 100 героїнь різних країн і народів. До книги увійшли вибрані поезії Ірини Сеник, спогади сучасників про письменницю, її листування, публічні виступи та архівні документи КДБ. Отець Орест Смицнюк познайомився з Іриною Сеник у 1971 році. Чоловік згадує про почуття гумору поетеси, її принциповість та патріотизм. Унікальність, особливість в тому, що вона йшла на Голгофу, перший раз пішла в 45-му році, її арештували. Вона повернулася сюди в 68-му році, в часи відлиги. І потім, коли оцей рух шестидесятництва, вона не вагаючись, вона вела підпільну тут роботу, вона санвидав передавала, зустрічалася з тими політичними, з дисидентами. Окрім Івано-Франківська, книгу «Одержима свободою. Шлях героїні світу» Ірини Сеник Галина Литвин презентуватиме в Коломиї, Снятині та Долині. Діана Коржук, Андрій Шостикевич, ЮА «Карпати». Соціальний рух «Тонка синя лінія» презентували вчора в Івано-Франківську. Що це за ініціатива та як вона працюватиме, дізнавалась Галина Марійчин. Соціальний рух «Тонка синя лінія» прийшов в Україну із Сполучених Штатів Америки восени минулого року. Ініціаторами виступили поліцейські спільно з ветеранами АТО. За словами начальника управління патрульної поліції Івано-Франківській області Олега Костенка, рух спрямований на взаємодію громади й поліції. Наша мета – це безпечне місто, в даному випадку. Безпечне місто – безпечна країна. І якщо ми один одного будемо підтримувати, і громадяни будуть підтримувати поліцію, просто кажучи добрі слова, подякувавши за роботу, це вже буде підтримка. Першим Івано-Франківську до ініціативи долучився бар «Бешамель». Його власник Степан Феняк розповідає, що для цього розробив спеціальне меню «Шериф», посмакувати яким можуть виключно патрульні. Спеціально для нашого закладу розроблений такий комплекс. Він буде називатися, я не знаю, як воно буде, чи правильно, чи неправильно, але я все-таки, оскільки ми беремо досвід з-за кордону, то я назвав його «Шериф», і він буде спеціально для працівників нашої поліції. Вона буде дешевше, ніж ми продаємо простим звичайним відвідувачам. 35 гривень. Поки це єдиний заклад у місті, який підтримав таку ініціативу. Проте патрульні кажуть, долучитися можуть інші охочі. Галина Марійчин, Дмитро Самарський, ЮА «Карпати». Івано-Франківцям розкажуть про Ісландію. В рамках мережевого проєкту «Мандри» сьогодні у книгарні «Є» відбудеться розмова на тему «Подорож в Ісландію. Країну льоду та полум'я». Спікер заходу Ганна Бурлака – мандрівниця, маркетолог і тревел-блогер. Відвідала 50 країн світу на 5 континентах. Вона поділиться своїм досвідом поїздок до Ісландії. Розкаже, що подивитися, коли краще їхати, що брати з собою та як правильно скласти бюджет. Початок о 18-й годині. Виставка пастелей художниці Ірини Кравець експонуватиметься у Івано-Франківську. У добірці представлені натюрморти та пейзажі. Ірина Кравець – учасниця обласних виставок та українських тижнів мистецтв. За її словами, мистецтво – це щось величне, воно має приносити емоції. Відкрити виставку планують сьогодні, 17 квітня, о 16-й годині у Франківській фортечній галереї «Бастіон». У мене все на цю годину. Більше дивіться у наступному випуску новин.